про пророблену роботу Виноградівської райдержадміністрації у вирішенні питання розміщення полігону та утилізації безпечних побутових відходів на території Виноградівського району. Почну з того, що те, що ми домовлялися на попередніх зустрічах, йде мова про те, що з району, за погодженням з депутатами, ми обіцяли допомогти, чи взяти долю участь, чи взяти допомогу у фінансуванню рекультивації чи упорядоченню сміттєзвалища у розмірі 1 000 000 гривень район за минулий, за 16-й рік виділив. Щодо конкретної роботи по роботі сміттєзвалищами, знову не буду казати щось нереальне. Питання по Широкому, по Боржавському станом на тепер закрите, відкрите для обговорення, не рухається нікуди. Чому? Позиція Міністерства оборони така сама. Землю вони не видають. Мінагропромполітики із радгоссовод Виноградівським так само не передають, не видають, не готові розглядати передачу земельної ділянки для проїзду до тої території, де вже відведена земельна ділянка під будівництво полігону. Плюс політично з людьми, люди категорично настроєні не давати дозвіл там будувати з різних причин, референдум там був, далі не будемо повертатися. Але поки ми чекаємо ще надалі, що буде з радгоспом, 1200 гектарів землі радгоспу заводу Виноградівський, в тому числі на території міської ради, якщо я добре пам'ятаю, 300 гектарів, 283 гектари, є, вони не вирішені. По суті, земля у державній власності, на якій можна розглядати, проєктувати, є. З радгоспом не визначено. Новий ліквідатор, призначає його Міністерство агропромполітики. Ліквідатора не можна знайти, раз я його бачив за 2 роки тут у районі. Тобто навіть про ту землю, яку реально можна говорити, що вона є в державній формі власності, відводити, проєктувати, зараз питання висить. Але окремо в нас були зустрічі із сільськими головами. Станом на тепер, я не буду свідомо називати ті села, щоб не включати якісь там політичні чи якісь там люди обурення, є 5 сільських рад, які готові до 5 гектарів, знайшли земельні ділянки, знайшли контури, які готові видавати під переробку сміттєзвалища. Але вони готові віддавати на таких умовах, якщо вже є конкретний інвестор. Тому що від того залежить, чи то буде переробка, чи то буде просто селекція, чи це буде спалювання, яке у нас не може бути, чи це є компостування. Від того залежить і земельна ділянка. Всі земельні ділянки, що затисую, що з цієї сторони, зараз без обговорення раз громадського визначаються спеціалістами взагалі, а чи там можливо. То, що сільський голова каже, у мене там є 5 гектарів, ми готові там розглянути будівництво якогось сміттєпереробного комплексу, то ще не означає, що там можна будувати. По 3 земельних ділянках є вже висновок від архітектури, земельники, що ґрунти неродючі, така-така категорія. По 3 є дозвіл, що теоретично сміттєселекція, сміттєпереробка без спалювання можлива. В бюджеті ми заклали і на наступний рік. На наступний рік, окрім 1 000 000 на міську раду, ми заклали так само 10 мільйонів, по 3 мільйона гривень кожен рік на протязі 3 років тому селу, яке це погодиться. Ми не зупинилися на одному аве, ми вели переговори з шведами, які поки що нічого не дали, ніяку відповідь, шведська компанія. І 3 рази вже приїжджали фіни, фінляндська компанія «Ферроплан». Їх зацікавило, але їх цікавить найбільше не стільки переробка сміття пластмаси, їх цікавить селекція, тобто розібрати пофракційно, і найбільше їх цікавлять біологічні відходи. Тобто вони будуть спеціалізуватися на виробленні цього гумуса,
який у нас у районі споживає до 20 тисяч тонн парники теплиці. Це їх дуже зацікавило. В той же час є тривожні сигнали з сіл після того, як прийнято рішення сесії районної ради про заборону підняття тарифів, але вийшло на нас про те, що треба піднімати тарифи в районі на вивезення. Є тривожні сигнали з сіл, що люди вже 50-100 людей будуть відмовлятися просто, якщо підвищать тарифи на, ну, на той так, їхній економічно обґрунтований рівень, люди будуть просто відмовлятися від мусорних баків, не треба буде нічого ні відкривати, ні закривати, ні працювати, тому що люди самі, ну, зараз важко знайти там 120 гривень, якщо воно дойде до 180 гривень за квартал, то з боргосподарством людям важко. Що конкретно зроблено по даній ситуації? Конкретно, старт – нуль. Зараз де ми знаходимося? Знайдено 5 перспективних земельних ділянок і ведуться переговори з двома інвесторами. Я вас правильно. Справа в тому, що ми, перш за все, думаємо, що катастрофа може настати не тільки в районі, але й в городі, бо район три рази більше завозить, чим місто завозить. І в нас через 2-3 роки стане така ж ситуація в місті, що ми не будемо знати, де відвозити ті побутові відходи. Якщо не буде на протязі тепер десь року-два, розумієте, щось почато зроблено, ми ся опинимо у ситуації такій, що городу ніде буде возити. Це є реальна картина. Я хотів вас запитати одного. Наскільки губернатор Геннадій Москаль ініціює це питання в Києві, піднімає це питання, щоб все ж таки добити той полігон, який на Широкому? Можливо, це лише все у нас в районі, в Києві, можливо, ніхто не у цьому питанні не знає. Ми вже б'ємося над цим питанням років 10 чи може й більше. І кожен раз знаємо прекрасно, що наше сміттєзвалище перегружене, і ви нас кормите кожен рік 1 мільйоном. Нам їх не треба. Той мільйон дайте на села, хай собі роблять сміттєзвалище в кожному селі. А ми з свого бюджету виділимо 3 мільйони та накладемо цих патрульних по вулицях, аби бачили, хто завозить із сіл сміття, викидує в наші ліса, в наші канави, де можна штрафувати, і ми повернемо ті собі гроші. Но сміття досить було завозити із сіл у місто. Досить було. Сміттєзвалище перегружене, усі навколишні округа, і мій округ так само недалеко від нього. Кожен раз звертаються люди, що сміттєзвалище перегружене, звідти йде сморід, жити неможливо. Я пропоную із 1 січня заборонити завіз сміття із сіл. Заборонити. На протязі багатьох років завозиться стільки сміття з цілого району, і влада не спроможна була вирішити це питання. Може виникнути економічне лихо, яке буде лише хто? Хто буде вирішувати? Місто. Ми будемо стикатися з тою проблемою. Ми повинні думати про мешканців міста, в першу чергу про свої. Ведь рівень ґрунтових вод у місті, надзвичайно, тиса рядом, надзвичайно високо. Одноголосно, 19 за, рішення прийнято. З 1 лютого припиняється завоз сільського сміття.